Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр. Час новин», в студії Світлана Поробок. В обласному центрі триває конкурс на кращий благоустрій «Хмельницький наш дім». В ньому можуть брати участь підприємства, муніципальні компанії, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, мешканці багатоповерхівок і приватних будинків. Конкурс, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок, організували до Дня міста. Зараз у місті проходить конкурс на найкращий благоустрій в різних номінаціях. Це і кращий під'їзд, кращий будинок, краща прибудинкова територія, краще подвір'я в приватній забудові. До 15 вересня відбувається прийом пропозицій, після чого конкурсною комісією будуть визначені найкращі пропозиції. І на День міста міський голова вручить призи переможцям. Сьогодні вночі у Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода. На проспекті Миру водій «Фіату» не дотримався безпечної дистанції руху, і його автівка зіткнулася з «Вольксвагеном», який зупинився попереду. Люди в цій аварії не травмувалися. Загалом ніч, повідомляє заступник керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на території обслуговування патрульної поліції минулося без надзвичайних ситуацій. На автошляхах Житомир-Чернівці патрульні виявили одного водія на підпитку, в обласному центрі – двох. Дорожньо-транспортних пригод на автодорогах міста не сталося. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 45 разів. За словами Людмили Чернилевської, більшість скарг – це галас уночі, вживання алкоголю в громадських місцях і сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху патрульні задокументували 30 випадків. Кращого читця з-поміж школярів обиратимуть сьогодні в Хмельницькому. В обласній бібліотеці для дітей об 11-й годині стартує обласний етап всеукраїнського конкурсу «Лідер читання». Про це нам повідомила директор бібліотеки Валентина Чорноус. Змагатимуться 30 учасників – це учні 5-х, 6-х та 7-х класів з усієї області. Попередньо вони пройшли 3 етапи конкурсу. Переможець сьогоднішніх змагань поїде представляти область на всеукраїнський етап конкурсу, який відбудеться у Херсоні. 9870 одномісних пар для першокласників отримали школи області станом на сьогодні. Це 65% від необхідної кількості, повідомила заступник директора обласного департаменту освіти Тетяна Дупляк. На закупівлю парт Хмельниччина отримала 15 мільйонів гривень з державного бюджету, 8,5 використала. Нагадаю, одномісні парти – це вимога нової української школи. Кошти надійшли, однак вони в часі розтягнуті помісячно фінансування до кінця жовтня місяця, і тому процес закупівлі парт на сьогодні в області, як і в усій Україні, триває. Практично всі 14 тисяч першокласників мають сидіти за одномісними партами. Якщо сьогодні на 65% укомплектовані заклади освіти, просто вони не однаково, не в рівній мірі укомплектовані в навчальних закладах, то ми говоримо сьогодні, що ще 35% учнів сьогодні сісти за такі одномісні парти не змогли. Щоб такі були у нас райони, де абсолютно не надійшли меблі і парти, в нас таких уже на сьогодні немає. Сьогодні о півдні на стадіоні «Поділля» в обласному центрі відбудеться спортивний фестиваль школярів «Junior Z». Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Томосяк, фестиваль влаштують, аби ознайомити школярів та вчителів фізичного виховання із 30 новими модулями. Серед них – питан, черлідинг, самбо, фризбі, хортинг, аеробіка, флорбол та ще 23 види спорту. Їх можна запроваджувати, використовувати на уроках, на перервах та в позаурочний час. Нагадаю, ці модулі у Хмельницькому в лютому цього року презентував лідер спортивного руху «Junior Z» Олександр Педан. Тоді він сказав про них. Я чекаю, що вже в наступному році діти будуть йти на уроки фізкультури із задоволенням, з усмішкою, тому що в них буде право вибору нових видів спорту, що наші фізруки стануть суперменами в їхніх очах, і діти будуть прагнути йти за ними, і що діти будуть кайфувати на фізрі. Хмельницькі школи, які першими доєдналися до руху «Junior Z», отримали безкоштовно спортивне обладнання. І в цьому році в обласному центрі проводили вже перші міські змагання з питанку. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30.